вдалі говоримо про ціни. Вони знижуються на таку групу товарів, як овочі. Чи будуть ціни знижуватися і далі? Про це розпитаємо в експерта аграрного Дениса Марчука. Він заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас. Добрий ранок. Отже, який ваш прогноз ціни на овочі? Це вже остаточна ціна, яку ми бачимо зараз, чи зниження буде і далі? Ну, ціни тільки почали знижуватися, тому що ми входимо в період великого сезону, тому що буквально ще в червні місяці ми бачили подорожчання по ряду овочів, наприклад, по моркві, яка теж викликала дуже занепокоєння в людей, чи по цибулі, яка тільки трошки опускалася. Тому зараз, коли з'являється вже більше пропозицій під відкритим ґрунтом, саме врожаю 23-го року, ми бачимо таке здешевлення поступове овочів, особливо борщового набору. Тому фактично ця ситуація буде відбуватися у нас там до моменту закінчення збирання цього врожаю, тобто до вересня, жовтий місяць, в принципі, ціни можуть ще відкотитися порядка там до 7-10%, в залежності від того, скільки буде все ж таки врожаю, тому що дійсно в цьому сезоні, в 23-му році, порівнюючи його з 22-му роком, за рахунок збільшення активності товаровиробників, які почали спеціалізуватися на вирощуванні овочів, та й в самих домашніх господарствах люди почали більше засіювати овочевих культур, ми будемо бачити більшу пропозицію. Отже, коли з'являється більша пропозиція, а попит, в принципі, у нас сталий, то, відповідно, цінові позиції можуть іти далі вниз. Це не тільки по овочевій групі, ми спостерігаємо, зараз ми бачимо сезон ягід на території України, там той саме малини, лохини, відповідно, теж ціни там порівняно навіть з минулим тижнем опустилися порядка на 25%, що говорить про те, що тенденції такі можуть зберігатися певний період часу. Пане Денисе, а якщо порівняти тенденції, які були в цей час, але рік тому, чи можемо ми порівняти, як змінилися ціни на рік? Я нагадаю, що минулого року в цей час, зокрема, Херсон ще був окупований. Так, минулого року ціни були дорожчі, в середньому на 15-20%. Це було дійсно пов'язано з тим, що був тимчасово окупований Херсонщина. Ну і зараз, на жаль, поки що також тимчасово окупована. Але в той період часу ми не змогли замістити дуже активну кількість втраченого врожаю цієї території. Маю на увазі, що давайте згадаємо, Херсонщина – це традиційний поставщик наших і баштанних культур, і овочевої групи, і кісточкових, відповідно, на території України. І фактично там за короткий період часу знайти велику кількість товаровиробників, які почали спеціалізуватися на цих культурах, на жаль, не зуміли. Частково так відбулося це, але не так масово, наприклад, як вже відбулося в 23-му році, тому що не тільки там Західна Україна і Центральна Україна почали займатися більше вирощуванням овочів, Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Київщина, Вінниччина. Ці регіони також дуже активно долучилися до закладання овочів на своїх господарствах. І відповідно, ми бачимо зараз більшу пропозицію. І фактично тенденція йде до того, що дійсно люди починають більш активно займатися овочинництвом, а в тому числі і тепличного господарства спрямування, діють окремі програми державного спрямування підтримки, які в тому числі направлені на відкриття нових підприємств з вирощування як садів, так і тепличних овочів. І, в принципі, це дає свій результат. Пане Денисе, в Національному інституті аграрної економіки констатують, що зростання цін на продукти харчування скоротилося до мінімуму. Ну, це, власне, те, про що ми зараз з вами і говоримо. Виключення лише становлять м'ясо та риба. Як довго цей тренд триватиме? Тому що м'ясо і риба по показниках, які оприлюднив Держстат, вони зростають в ціні. Незначне зростання там в межах 2-5%, але це відбувається. Коли зростання по цій групі товарів припиниться? Ну, по м'ясній групі, на жаль, не доводиться констатувати, що буде припинення зниження ціни. Тут фактор дуже важливий відіграє підняття тарифів на електроенергію і ціни, які зростуть на паливно-мастильні матеріали. Фактично в нас з липня місяця, ви знаєте, піднялася ставка ПДВ на паливно-мастильні матеріали знову до 20%, плюс зросли акцизи і тарифи на електроенергію для юридичних осіб, тобто це великі переробні підприємства, і як виробники, так і переробні підприємства, які задіють дуже значну кількість електроенергії, тому, власне, по місній групі говорити про зниження такої там
кількості пропозицій, яка існує, наприклад, як з овочами, не доводиться. Навпаки, ми можемо спостерігати, що з вересня місяця, включно там до початку зими, будемо бачити ріст, особливо по пропозиції на курятину, десь в межах 5 до 15% може зрости ціна на яйця, в тому числі. Пане Денисе, цього тижня в Україні була з візитом Саманта Пауэр, голова агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів USAID, і оголосила про виділення на підтримку українського сільського господарства 250 мільйонів доларів. Ви розумієте, на що підуть ці гроші? Ну, це була заява, зроблена дійсно вчора, і на сьогоднішній день дуже важко скомплікувати, куди дійсно будуть направлені програми, але так, як було заявлено, на підтримку малих фермерських господарств, які можуть постраждати через закриття роботи Чорноморської ініціативи, тобто зернового коридору, через позицію Росії, яка вийшла. Скоріше всього, ми будемо говорити про можливість здійснення, можливо, закупівельних пропозицій з боку товаровиробників, тобто будуть якісь фінансування, гранти йти. Можливо, будуть йти кошти, які будуть йти на зберігання зернових, тобто це ті самі, можливо, полімерні рукави або побудова якихось сховищ для товаровиробників. Можливо, за ці кошти будуть закуповуватися насіння або мінеральні добрива для старту посівної озими кампанії, яка буде вже через кілька місяців. Скоріше всього, це ми вже з вами дізнаємося за певний період часу від Міністерства аграрної політики, яким чином будуть ці кошти розподілятися в економіку. А якщо говорити про страхування ризиків, пов'язаних з зерновим коридором, наскільки ми цього року готові на якийсь форс-мажор? Що взагалі з залізничними перевезеннями та річковими? Ну, власне, зерновий коридор на роботу інфраструктури в плані річкових портів і залізниці він не впливає. Тобто все фактично в нас як функціонувало і функціонує. У нас проблема заключається в тому, що ту продукцію, яку ми могли б експортувати залізницею, наприклад, до європейських країн, нам створює труднощі заборона ще дії ембарго, фактично заборона на імпорт 4 номенклатур українських товарів до 5 східноєвропейських країн. І, власне, це уповільнює можливість залучення і використання більш інтенсивніше залізницею українськими товаровиробниками в цьому напрямку. Тому якщо після 15 вересня буде скасовано це ембарго, залізниця почне працювати більш інтенсивніше в тому західному напрямку доставляння української продукції. Пане Денисе, дуже вам дякуємо за такий експертний огляд. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, говорили про ціни на овочі, які все ж таки збережеться цей тренд, будуть знижуватися і надалі, ну, принаймні, так ми прогнозуємо, так прогнозує наш експерт.